Харків вже 10-й раз прийняв масштабні міжнародні змагання з бадмінтону, які були ще й етапом відкритого Кубка Європи. У нинішньому році ювілейний турнір RSL Харків International з призовим фондом 25 тисяч доларів зібрав на кортах Палацу спорту «Локомотив» рекордні 209 бадмінтоністів з 34 країн світу 5 континентів. Серед них призери Олімпіад, чемпіонатів світу та Європи, переможці Європейських ігор. Я думаю, що такі ігроки, вони, звісно, зведуть очень хороший фон, и что очень радует, в этом году у нас очень сильное представительство американского континента. У нас очень сильные мужские пары, микс, приехали там канадцы, американцы. Поэтому, не знаю, такое зрелище спортивное увидеть в нашем городе – это редкость. Аналогів харківському турніру в Україні немає. Це найпрестижніші бадмінтонні змагання на території нашої країни, які мають міжнародний статус. Їх організаторами традиційно виступили Національна та Харківська обласна федерація цього видовищного та динамічного виду спорту за підтримки місцевої влади. Десять років історії – це 10 років кропотливого труда над созданням действительно уникального продукта в мире бадминтона Украины. Конечно же, хотел бы поблагодарить Федерацию бадминтона Украины, Харьковской области, Геннадий Абрамович, вас за то, что вы из года в год, несмотря на все проблемы и сложности, действительно сделали такой уникальный продукт в Харькове, которому нет равных. Ни одно спортивное мероприятие, это заявляю точно, не собирает представителей всех континентов, и тем более такое количество, 34 страны, это действительно много. На кону у учасників 10-го Харків International були не тільки титули та нагороди, а й можливість здобути рейтингові очки в боротьбі за олімпійські ліцензії. Переможці в одиночному, парному і змішаному розрядах отримували по 4 тисячі залікових балів. Я працював на багатьох представницьких бадмінтонних турнірах по всьому світу і можу з упевненістю сказати, що харківські змагання їм ні в чому не поступаються. Відмінна організація – затишний палац спорту. Серед учасників багато сильних бадмінтоністів, втім у фіналах можливі несподіванки, а переможе той, хто краще готовий фізично та психологічно на даний час. Господарі турніру очікувано виставили найчисленнішу команду. Це як і титуловані українські бадмінтоністи на чолі з лідерами національної збірної харків'янином Артемом Почтарьовим, Марією Улітіною і Наталією Убойцих з Дніпра, а також молоді спортсмени, для яких харківський турнір – унікальна можливість проявити себе і отримати корисний міжнародний змагальний досвід. А серед резервістів особливо відзначилась 14-річна харків'янка Євгенія Кантемир, яка стала переможцем кваліфікації у жіночому одиночному розряді. І незважаючи на те, що в основній сітці Кантемир поступилась в стартовому колі другій ракетці змагань бельгійки Ліліан Тан в двох партіях, юна харків'янка може сміливо занести собі в актив виступ на цьогорічному турнірі. А ось провідні гравці української збірної, на відміну від минулорічних змагань, цього разу до п'єдесталу пошани не дісталися. Кращий результат показала Улітіна, а також чоловічий дніпровський дует Іван Друщенко – Олександр Калєснік, які припинили боротьбу у чвертьфіналі. Харків'яни Михайло Махновський і Анастасія Прозорова, а також Артем Почтарьов зупинилися у другому колі, відповідно змішаній категорії та чоловічому одиночному розряді. Играл довольно-таки неплохо на этом турнире. То есть вот в том году я был в призах, но играл я хуже, чем сейчас на самом деле. Вот по игре мне казалось, что играл я лучше, вот, но сложилось как сложилось. И проиграл я англичанину, который довольно-таки высоко сидит в рейтинге. И мы с ним раз уже встречались. И для меня он оказывается крайне неудобный. Леворукий такой, своеобразный стиль игры у него.
и мне было с ним неудобно. Но партию я все-таки у него смог выиграть, а последующих две партии как-то не пошло, как говорится. Фінальний день RSL Харків International порадував глядачів не тільки високим рівнем гри, а й закрученим сюжетом на центральному корті. З п'яти фіналів самим непередбачуваним вийшов головний поєдинок жіночого одиночного розряду, в якому зійшлися лідер посіву туркеня Ігіт Несліхан і несіяна Кіксю Ефей, яка представляла Францію. Передматчеві розклади були на користь Несліхан, яка до цього тричі перемагала натуралізовану китаянку в очних зустрічах. Але продовжити переможну серію Несліхан не змогла. Ксю Ефей здолала її в трьох партіях – 21-18, 19-21 і 21-16. Мене переповнюють емоції, адже сьогодні у Харкові я здобула свій дебютний одиночний титул на турнірах рівня International Challenge. Це був дуже важкий тривалий матч, який розтягнувся на півтори години, але мені допомогла максимальна концентрація та віра в себе. Втім, на цьому падіння фаворитів не закінчилося. В англійському чоловічому парному дербі шанси бронзових призерів Олімпіади у Ріо і переможців європейських ігор Маркуса Елліса і Кріса Лендріджа виглядали більш переконливо. Однак найтитулованіші учасники турніру поступилися своїм співвітчизникам Бену Лейну і Шону Венді в двох партіях. Ще одну перемогу британцям принесли Хлоя Бірч і Лорен Сміт, які виграли жіночий парний титул. У фіналі вони перемогли дует з Канади 21-14, 21-18. Без несподіванок обійшлося в чоловічому одиночному фіналі, в якому перший номер посіву, голландець Марк Кальюв, не залишив шансів азербайджанському бадмінтоністу індонезійського походження Еді Рейскі Двічау 21-15, 21-10. Загалом на турнірі Кальюв зіграв 5 поєдинків, в яких віддав суперникам лише один гейм. Я вперше приїхав до Харкова, але налаштовувався лише на перемогу. Радий, що рівно пройшов усю турнірну дистанцію. Окрема подяка організаторам за прекрасні змагання. Також зміг познайомитися з вашим чудовим містом. Харків дуже сподобався, навіть не очікував побачити тут стільки красивих місць. А ще тут дуже приємні і доброзичливі люди. Із задоволенням приїду сюди знову. У міксті перемогу на RSL Харків International з другої спроби здобули поляки Павло Сміловський і Магдалена Сверчинська, які в минулому році стали срібними призерами. Цього разу Сміловський і Сверчинська здолали у фіналі французьку пару 22-20, 21-18. Об іграх говорять їх результати. Ігри затягувались. Кожен день ігри затягувались. Затягувались допоздна. А це говорить про те, що була дуже напряжена боротьба. Дуже напряжена. І, ну, я не знаю, мабуть, процентів 30 ігр рішались буквально в останню... Последний розіграш. Ну, ви навіть на фіналах це бачите. В наступному році Україна вперше в історії прийматиме чемпіонат Європи з бадмінтону, який відбудеться у Києві наприкінці квітня. На цей континентальний турнір, безумовно, приїдуть і деякі учасники 10-го RSL Харків International, для яких Євро-2020 стане однією з останніх можливостей здобути заповітну путівку на Олімпіаду в Токіо.